Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Вартові громад. На Дніпропетровщині триває проєкт «Поліцейський офіцер громади». За рік випустилися вже майже 250 правоохоронців. Вони працюють в різних ОТГ України. Не через ремонт, а до Дня міста. У Дніпрі перекриють центральний міст. Консультація кваліфікованих спеціалістів та обстеження на сучасному обладнанні. Родини загиблих українських захисників отримують безкоштовну допомогу в лікарні імені Мечникова. Нова арена, нові перемоги. У Дніпрі після реконструкції відкрили спеціалізовану дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву номер 3. Масштабне оновлення вперше за 30 років. Про це та інше більш детально. Вартові громад. На Дніпропетровщині триває проєкт «Поліцейський офіцер громади». За рік випустилися вже майже 250 правоохоронців. Вони опікуються захистом і безпекою не тільки мешканців ОТГ області, а й інших регіонів. Поліціянтів нового формату набирають на конкурсній основі. Ті, хто конкурс витримує, стають до навчання. Наразі триває п'ята хвиля підготовки. Основна частина освітнього курсу – практика і моделювання ситуацій. Як готують офіцерів громад, дізнавалася наша Марія Требушенко. Слобожанська ОТГ – одна із найперших на Дніпропетровщині, де запрацював проєкт «Поліцейський офіцер громади». Головна його мета – наблизити правоохоронців до мешканців та завоювати їхню довіру. Владислав разом з напарником працює на новій посаді вже 8 місяців. Аби стати вартовим громади, пройшов відбір, навчання та стажувався. Перше – це було тестування. Это тесты на логику мы сдавали и на знание законодательства. Второй этап – это было собеседование, там, где это было три стороны собеседования. Это было представители полиции, представители громады. Непосредственно нашей слобожанской громады были представители, это был глава и зам его. Владислав каже, претендентів на одне місце було шестеро, обрали трьох. Останнє слово було за мешканцями громади. Зізнається, нова посада схожа на посаду дільничного. Дозвільна система перевірка власників зброї, ювенальна превенція, робота з дітьми. Ми проводимо лекції в школах, в дитячих садках, патрулювання на автомобілі території, реагування на правопорушення. Пані Олена мешкає у Слобожанському практично все життя. До поліції звернулась, коли без її відома записали поручителем при оформленні кредиту. Офіцери допомогли. Я тепер можу обратитися по будь-якому питанню, який мене хвилює. Що от і зразу от на нього реагує наша поліція. Готувати таких офіцерів вперше в Україні розпочали ще рік тому у Дніпрі на базі університету внутрішніх справ. У виші акцентують: навчання інтенсивне. Серед практичних напрямів підготовки – психологічна адаптація, комунікація з громадськістю, тактика контраварійного керування авто. На даному етапі поліцейські готуються, як правильно встановлювати транспортне средство. Високий рівень угрози – це в тому, що предположительно чоловік вооружений автомобілем, як варіант. Либо автомобіль в угоні. От. І ми вчимо тактики роботи і остановки даного транспортного средства. Ще одна ситуація, з якою офіцер громади доводиться стикатися в роботі – домашнє насилля. Аби правильно реагувати, теорію відпрацьовують на практиці в інтерактивній кімнаті. У ній все, як у побуті – меблі, кухонне приладдя. І навіть сімейна сварка відтворена реалістично. Ну ти також, ти не зробиш, що на поліції Катерина Володимир Павлович. Вот он, постоянний нарушитель, скільки можна? Я не допущу того, щоб тут продовжувався вже конфлікт і продовжувалося правопорушення. Практичний курс упродовж 2,5 місяців. За словами викладачів, такі заняття ефективні, бо потрапляючи в аналогічну ситуацію, в реальному житті офіцер вже знає, як діяти. Для курсантів така дисципліна, це я вважаю, як, мабуть, один із найважливіших складових до підготовки до практики. Багато теоретичних предметів, однак тут у них є можливість їхні теоретичні знання провести в практичну площину. Наприкінці курсу слухачі проходять тестування, після стають до роботи. Всіх їх забезпечують формою, зброєю, транспортом, оргтехнікою і навіть житлом. З моменту запуску проєкту у громадах Дніпропетровщини працюють майже півсотні офіцерів. Було прийнято рішення повернути того самого старого дільничого, який
колись було, ми там прекрасно знаємо, що з дитячих мультфільмів і фільмів радянських, але сама суть, вона фактично не міняється. Дільничий вертається в село, він там проживає, він знає свою громаду, він піклується про потреби громади і безпосередньо виконує поліцейську функцію на місці, там, де він живе, в громаді. Наразі у Дніпрі готують до випуску ще понад 120 офіцерів із 16 областей. Новий набір стартує вже у жовтні. Проект «Поліцейський офіцер громади» ініціювала Нацполіція України за підтримки міжнародних партнерів. Розрахований він до 2024 року. Дніпропетровщина – перша область України, де поліцейські запрацювали в новому форматі. Марія Требушенко, Василь Самовар, Олександр Вернегоров. Open News, телеканал «Відкритий». Послаблення тарифів. У Дніпрі ухвалили єдиний тимчасовий тариф на всі паркувальні зони міста. Тепер година відпочинку автомобіля обійдеться в 10 гривень замість 15. Ми обустраюємо безплатні парки міста. На сьогоднішній день залишилося у нас там до 5 локацій, де необхідно донести розмітку, встановити знаки. Тобто у нас, опять же, виходить фактичне кількість безплатних парків міст 8-100 по території міста. А платного формату у нас також залишається кількість неизмінно. Це 135 парковок, 3,5 тисячі паркових. Ще одне нововведення – за перше порушення замість штрафу – попередження. Однак це не стосується грубих порушень правил дорожнього руху. Зупинка на пішохідних переходах, перехрестях, зупинка громадського транспорту. В допомогу інспекторам розробили спеціальну пам'ятку, в якій прописані основні правила. Коли виписувати штраф за перше правопорушення, а коли прощати. І у разі виникнення будь-яких питань у водія, він може звернутися до інспектора. Інспектор йому роз'яснить, в чому саме було його правопорушення і повідомить, чи було застосовано до водія штрафна санкція, а саме штраф, чи було застосовано лише попередження, усне зауваження від інспектора з паркування. У Дніпрі перекриють центральний міст. Не через ремонт, а до Дня міста. Про це повідомляють у Дніпровській міськраді. Дніпро цими вихідними відзначатиме свій 244-й день народження. В місті заплановані різні заходи, через які перекриють не тільки деякі вулиці, а й центральну переправу. Одна смуга буде непроїжджою з 12-ї години. Рух буде здійснюватися тільки на правий берег. А повністю міст буде перекрито з 20-ї до 10:30 вечора. Тож плануйте заздалегідь свій маршрут. Наливай камбій. У Дніпрі продовжує демонтувати тимчасові споруди, де фіксують продаж спиртного в заборонений час – після 22-ї. Цього разу під табу потрапила наливайка на вулиці Молодогвардійській, 28. Її власникам ще в березні видали припис на демонтаж власними силами. Однак цього не сталося. Довелося зносити несанкціоновану споруду фахівцям комунального підприємства «Благоустрій міста». Цьогоріч це вже 9-та споруда, яку прибирають з вулиць міста. За весь час боротьби із наливайками у Дніпрі демонтували понад 130 торговельних точок, де незаконно продавали алкоголь. Постоянно інспектори проводили рейди, неоднократно виїжджали в ночний період часу і фіксували факти продажі алкогольних напитків. Значит, кроме того, что они фиксировали, поступали многочисленные жалобы от жителей этого района, что здесь скопление социальных слоев общества. Поліція Дніпра спільно з рибоохоронним патрулем затримала трьох чоловіків, які займалися незаконним виловом раків поблизу села Добра Надія Томаківського району. У браконьєрі вилучили понад сотню раколовок та свіжовиловлених раків. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Нагадуємо, до 30 вересня в Україні діє заборона на вилов раків. За порушення сезону тиші передбачене покарання – від штрафу до обмеження волі до 3 років. Продовжує випуск «Коронавірусна статистика». За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 76 нових випадків COVID-19. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше захворілих у Дніпрі – понад півсотні мешканців. Крім того, занедужали жителі Павлограда, Нікополя, Новомосковська, Кам'янського, Покрова, Солонянського та Царичанського районів. А в Україні занедужали на коронавірус понад 2400 людей. Лідери – Київ, Харківська, Одеська, Львівська, Тернопільська та Івано-Франківська області. Такі цифри наводить МОЗ.
Ви бачите, що в нас коронавірусна хвороба не збертає обертів, тобто навпаки, ми бачимо, що кількість постійно зростає, зростає кількість людей, які госпіталізовані. Ми наближуємось вже до 8 тисяч щодо людей, які перебувають зараз на госпіталізації. І в порівнянні, наприклад, з липнем, ця кількість зросла більше, ніж в 2 рази. Консультації кваліфікованих спеціалістів та обстеження на сучасному обладнанні. Родини загиблих українських захисників отримують допомогу в лікарні імені Мечникова. Медики кажуть, така послуга безкоштовна й пожиттєва. Про особливості медичної програми дивіться в наступному сюжеті. У лікарні імені Мечникова опікуються родинами загиблих на війні на Донбасі. Сьогодні на консультацію до поліклініки прийшли майже 20 людей. Це жінки, матусі та доньки тих, хто віддав життя за Україну. Пані Катерина втратила на війні сина. Він загинув у Луганську в 2015-му. Матір каже, був патріотом та любив майструвати руками. Після втрати сина здоров'я жінки похитнулося. Уже перенесла 2 інфаркти та інсульт. Планує відвідати кардіолога і ревматолога. Як це добре, що нас не забули, що будуть нас лікувати. І пам'ять наших загиблих дітей нам таку увагу приділяють. Таких, як пані Катерина, сьогодні в поліклініці Мечки консультували пацієнтів. Пацієнти розповідали про захворювання, описували симптоми. Після отримали рекомендації та направлення на обстеження. Для надання допомоги у закладі є необхідне обладнання, кабінет МРТ та кваліфіковані спеціалісти. Все будемо робити для того, щоб пожизненно в лікарні Мечникова всі герої, всі мами герої, всі жони героїв могли отримати настоящую медицинскую допомогу. Для этого мы сегодня открываем все кабинеты, самые перегруженные, с высокоточной техникой, с компьютерами и с МРТ-диагностикой. Сделаем все возможное, чтобы их здоровье обязательно поддерживать. В поліклініці кажуть, така категорія, як матері загиблих захисників, звертається здебільшого з хронічними захворюваннями. Жінки скаржаться на головний біль, високий тиск та проблеми із судинами. Такими пацієнтами займаються ревматологи, гастроентерологи, кардіологи та інші спеціалісти. Підхід до кожного, запевняють лікарі, індивідуальний. Завжди я пацієнтам кажу, якщо у вас буде повний комплаєнс з лікарем, то тоді буде результат. Якщо цього комплаєнса не буде, результату не буде. Пацієнт повинен довіряти лікарю, а лікар повинен бути впевнений в тому, що пацієнт виконує всі рекомендації, як по лікуванню, так і по обстеженню. Такі медогляди у лікарні Мечникова проводять регулярно. Аби скористатися програмою, необхідно звернутися до громадської організації «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини». Там формуватимуть групи до 10 осіб для відвідування поліклініки. Альона Грибельник, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Чудова пора року – осінь, небезпечний сезон для алергіків. Причина – підвищена реакція організму на пилок рослин, від якого сховатися практично неможливо. Для такої категорії осінь завжди пов'язана із сезонними захворюваннями. Йдеться про алергічний риніт або поліноз. Більше про сезонну алергію у студії «Відкритого» розповість завідувачка обласної консультативної поліклініки лікарні імені Мечникова Єсенія Тарасова. Доброго дня. Вітаємо вас, Єсенія. Розкажіть, будь ласка, що таке взагалі алергія? Звідки вона береться і як проявляється? Алергія – це дуже розповсюдження захворювання. Це імунопатологічний процес, який може зустрічатися у людей будь-яких вікових категорій. Алергія – це відповідь імунної системи на деякий алерген. Зустрічатися вона може з різних причин. Будь це генетичні фактори, будь це середовищні фактори, будь це зміна структури в інфекційній захворюваності. Проявлятися вона може по-різному – свербіжем носа, свербіжем очей, ринітом, кон'юктивітом, також можуть бути приступи задухи. А що таке календар цвітіння рослин і яке відношення він має до полінозу? Календар цвітіння рослин – це календар, згідно якого в певні місяці цвітуть певні рослини або дерева. Календар рослин ділиться на 3 пилкові хвилі. Перша пилкова хвиля – це тоді, коли цвітуть дерева. Друга пилкова хвиля – це тоді, коли цвітуть лугові трави. Третя пилкова хвиля – це коли цвітуть складноцвітні рослини. Угу.
Скажіть, а як людина може зрозуміти, що в неї поліноз? Дуже часто пацієнти приходять як в перший сезон, точно так же вони можуть прийти і через декілька років, бо не зовсім розуміють цього стану. Інколи вони зв'язуються стан з ГРВІ, десь протягло, десь може ще якісь неврологічні симптоми, але зачасту останні роки пацієнти приходять уже в складних станах. Приходять з ринітами, з кон'юктивітами, приходять також із бронхоспазмами. Всі ці симптоми бронхоспастичні можуть призводити до бронхіальної астми. Угу. А що робити із сезонною алергією? Її можна якось попередити? Чи існує тільки симптоматичне лікування? Як взагалі лікуватись від алергії? Алергія – це складне захворювання та складний процес лікування. Завжди пацієнтам ми радимо звернутися до лікаря-алерголога. Звернутися вони можуть як до за місцем проживання, так і до нашої консультативної поліклініки лікарні Мечникова. Завжди пацієнтам, які не перший рік хворіють, ми призначаємо симптоматичне лікування на весь період цвітіння рослин за 2 неділі до початку періоду пилкування. Але також є і патогенетичне лікування, те, яке проводиться в зимовий період року. З перших заморозків ми запрошуємо пацієнтів на лікування до відділення. Там проводиться алерген-специфічна імунотерапія. Терапія проводиться від 3 до 5 років. А що би ви порадили мешканцям Дніпра, недужим на алергію? Як їм облегшити життя? До нас звертаються як жителі міста Дніпра, так і Дніпропетровської області. І раніше була така думка про те, що у міських жителів частіше появляється сезонна алергія, поліноз. Ви знаєте, на жаль, на зараз, що у області, що в городі, що в місті з'являється сезонна алергія приблизно одинаково. Тому завжди ми рекомендуємо частіше вмиватися, носити сонцезахисні окуляри, приймати душ вранці та ввечері, мати кондиціонери та регулярно їх чистити. Якщо ви знаєте, ходитеся в машині, кондиціонер також потрібно чистити, закривати вікна, щоб чим менше пилку потрапляло до машини. Який самий основний постулат? Чим менше у вас алергенів, тим менше буде симптомів. Чому ми частіше рекомендуємо пацієнтам вмиватися? Симптоматичне лікування – це лікування влітку, патогенетичне лікування – це лікування взимку. Мені дуже подобається вислів, я його завжди кажу пацієнтам. Коли вам кажеться, що ціль не досягна, не потрібно зупинятися, потрібно просто змінити план дій. Добре, дякую вам, що завітали на відкритий. Сьогодні у студії була Єсинія Тарасова, завідувачка обласної консультативної поліклініки лікарні імені Мечникова. Говорили про сезонну алергію. Активність ОПЗЖ не має відношення до початку передвиборної гонки. Підготовка до виборчої кампанії – це просто бюрократична процедура, заявив керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. Говорить, їхня політична сила не знижує свою активність в регіоні вже кілька років. Вони продовжують активно працювати і втілювати у життя чимало проєктів. Учасники деяких з них увійдуть до команди ОПЗЖ на місцевих виборах. Куди балотуватиметься Геннадій Гуфман та якими принципами керуватимуться в ОПЗЖ, затверджуючи списки кандидатів, далі в сюжеті. На відміну від передвиборчих проєктів, ОПЗЖ – це політична сила, яка постійно працює і тому й до виборів готова завжди, сказав на прес-конференції керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. Вибори ж – це лише бюрократичні обмеження в роботі партії. Геннадій Гуфман заявив, він не балотуватиметься на посаду міського голови Дніпра. Таку обіцянку він дав ще в березні, коли почався карантин і він виділив матеріальну допомогу літнім дніпрянам. Я сделал заявление, я сообщил о том, что выделяю там 10 миллионов на прямую помощь пожилым людям, которым тяжело самостоятельно соблюдать режим карантина, и пообещал, что для того, чтобы это не было воспринято как исключительно какой-то предвыборный хайп, я пообещал не выставлять свою кандидатуру на выборах мэра Днепра. Кандидатом на посаду міського голови Дніпра від ОПЗЖ стане очільник фракції політсили у міськраді Сергій Нікітін. Геннадій Гуфман, як керівник регіонального осередку ОПЗЖ, балотуватиметься до Дніпропетровської обласної ради. Я вважаю, що облсовет
это возможность исправить многие ошибки центральной власти в образовании, в здравоохранении, в вопросах социальной защиты населения. Партия «Оппозиционная платформа за жизнь» на сегодняшний день единственная сила, которая в состоянии взять на себя подобного рода ответственность, которая в состоянии нести подобного уровня ответственности. Опозиційна платформа «За життя» формуватиме списки своїх кандидатів, спираючись на знакові постаті на територіях, відзначив Геннадій Гуфмен. Кількість їхніх симпатиків та тих, хто розділяє цінності поліцили і хоче долучитися до команди, збільшується щодня. Серед них відомі лікарі, менеджери, шахтарі, педагоги та пересічні мешканці регіону. Зокрема, серед тих, хто представлятиме ОПЗЖ, чимало учасників проєкту «Давайте знайомитися». Програма політичної партії – це не популістські гасла. Свій час та свої сили вони витрачають на розробку стратегії. На те, що конкретно робитимуть вже після виборів, підсумував прес-конференцію керівник регіонального осередку ОПЗЖ. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровські спортсмени посіли призові місця на щорічному Кубку України з бадмінтону. На чемпіонаті, який пройшов в Києві, взяла участь понад сотні учасників – чоловічій, жіночій, одиночних, парних та змішаній категоріях. З 24 медалей, які розігрувалися на Кубку, 15 здобули спортсмени з Дніпропетровщини. З них по 4 золоті, срібні нагороди та 7 бронзових. І знову на полі. В Кам'янському пройшов футбольний матч Суперліги Дніпропетровської області між двома командами – «Олімп» та «Тополь». Як проходила гра та хто виборов перемогу, знають наші журналісти. На полі футбольних баталій – команда «Олімп». Зосереджені та максимально підготовлені, адже супротивники – потужна дніпровська команда «Тополь». Я думаю, що сьогодні результат має бути положительний, тому що підібрані хороші гравці, тренувальний процес постійно йде, команда набирається опитно, грає в Кубці губернатора успішно. Тому я думаю, що і в Суперлігі, і у команди буде все добре. Прогнози знавців футболу таки виправдалися. Після двох таймів запеклої боротьби по 45 хвилин хлопці завершили матч в нічию. Тяжка вийшла гра трошки, це була перша гра наша на Суперлігу. ФК «Тополь» – достойний суперник, вони вже не перший рік в цьому турнірі. В цілому, мені здається, результат закономірний. Хотілося б, звісно, розпочати це з позитивного результату, але що маємо, то маємо. Гідно триматися на полі, вести правильну оборону та не давати супротивнику розслабитися – ось основні правила футболістів. І хоча хлопці зіграли в нічию, тренер «Олімпу» результатом задоволений. Ребята сьогодні, я вважаю, що недостойно виступили, і дякую їм за це, за самооддачу. Мені по ігрі подобалося, будемо працювати над своїми ошибками, ошибки завжди є, і без ошибок невозможно грати. Відзначив гру «Олімпа» і постійний вболівальник Максим Чехута. Гра дуже була серйозна, дуже напряжена, були такі моменти і опасні для нас. Ну, нічого, хлопці молодці, показали високий результат. Ця гра стала для кам'янських спортсменів ще одним кроком до блискучих перемог. Анна Шостак, Дар'я Пшенична, Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий». В Україні кіберспорт визнали офіційним видом спорту. Про це написав у своєму фейсбуці заступник міністра цифрової трансформації Олександр Борняков. За його словами, в Україні існує висока культура кіберспорту і сильні гравці. А наші команди регулярно перемагають на міжнародних турнірах. В Мінцифри сподіваються, що проведення кіберспортивних змагань, розробка відеоігор і розвиток геймерської інфраструктури дозволять поповнити бюджет країни. Найближчі кілька років в Києві мають створити перший в світі кіберспортивний готель. Нова арена – нові спортивні перемоги. В Дніпрі після реконструкції відкрили спеціалізовану дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву номер 3. Масштабне оновлення закладу провели вперше за 30 років. Осучаснили все – від спортивних секторів до фасаду та внутрішніх приміщень. Першими бігові доріжки випробували 12-річні спортсмени. Вони змагалися в легкоатлетичному чотириборстві. Всім привіт. У Дніпрі осучаснили спеціалізовану дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву номер 3. Не впізнатий стадіон.
Як відремонтували спортивний осередок, перевірив міський голова Борис Філатов. Об'єм роботи проведен колосальний і можу сказати абсолютно чітко, що аналогів подобної спортивної спеціалізованої школи по легкій атлетиці в Україні немає. Нам приїжджають наші колеги з інших городів, з інших територіальних общин, і коли вони дивляться, вони нам іскренне завидують, тому що в Дніпрі саме от таке ми змогли завершити чудо. У спортивній школі не було жодного ремонту 30 років. Нарешті старі затхлі приміщення оновили, а занедбані бігові доріжки осучаснили. Примінені всі ультрасовременні технології, енергозберігаючі. Тобто, якщо подивитися, почнемо з створення. Утеплена крыша, установлены новые пакеты, энергосберегающие стеклопакеты, вот, стены. Внутри мы сделали 3 года назад ультрасовременное, поставили оборудование, это котельное. Окрім цього, тут встановили нові роздягальні, санвузли, кімнати відпочинку. Є сауна і масажні кабінети. Та найбільше захоплення викликає стадіон. І настільки уютно, я відмічаю це абсолютно всі спортсмени, великолепна дорожка. Здесь достатньо багато секторів, які дозволяють тренуватися. Із 48 видів, 46 видів ми можемо прийняти легкої атлетики. Якщо раніше діти приходили, бачили, що тут розруха, то батьки дуже часто їх забирали. То зараз, коли тут все ярко, красиво, чисто, безпечно, то я думаю, що буде більше дітей, бажаючих займатися. Капремонт спортшколи тривав понад 3 роки. На це з міського бюджету витратили понад 35 мільйонів гривень. Наразі в легкоатлетичній спортивній школі працюють 25 тренерів. Вони виховують понад 400 юних спортсменів. У нас яма по всім стандартам зроблена, тому не буде таких травм, які могли б бути раніше. Зараз у нас встановлені планки, бруски, з яких діти толкаються. Ми раніше пригали, з резиночок підставляли. Тобто зараз все по стандарту, і більш уверенно діти тренуються, і ми більш, так скажемо, можемо більше всяких упражнень давати на цих ямах. Не так страшно і за їхнє здоров'я, і за все остальное. На оновленому стадіоні провели і перші змагання – чемпіонат Дніпра з легкоатлетичного чотириборства. На бігові доріжки і у стрибкові сектори вийшли 12-річні учасники. Вони змагалися у бігу на 6500 метрів, стрибках у довжину та метання м'яча. На новому стадіоні і рекорди бити приємніше, кажуть легкоатлети. Я стадіон довго чекала, нам постійно про нього говорили, говорили, що от скоро ми підемо сюди на соревнування, чекаємо, дождались, наконець-то. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Опенньюз, телеканал «Відкритий». Найдовший скляний міст відкрили в Китаї. Така підвісна скляна конструкція на висоті пташиного польоту з'єднує 2 береги річки Ляньцзянь. Довжина прозорої переправи 526 метрів, а висота – понад 200 метрів. Скло, з якого зведений міст – тришаровий. Загальна товщина – 4,5 сантиметра. Конструкція переправи дозволяє відвідувачам бачити, що відбувається в них під ногами. Одночасно на мосту можуть перебувати понад 500 людей. А в Єгипті знайшли 13 унікальних трун віком 2,5 тисячі років. Саркофаги настільки добре збереглися, що на дерев'яній поверхні залишилися сліди оригінальної фарби. Про це повідомляє Science Alert. Знахідку виявили в пустельному некрополі Саккара. Повністю запечатані саркофаги були заховані в могильній шахті на глибині 11 метрів. Фахівці зазначають, ймовірно, сховок був запечатаний зразу після поховання. Кажуть, в шахті можуть ще бути невиявлені труни. Археологи продовжують розкопки і роботу над встановленням імен та особистостей похованих людей. На цей час в мене всі новини. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі. We'll be right back.